Вітаю вас в ефірі. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 січня. Сьогодні у випуску. Загибель дитини у ліфті. Перші результати слідства і реакція влади. Сімдесят 9 підйомників у сумських багатоповерхівках не працюють. У 113 сплив термін експлуатації. Титули чемпіонів світу із полспорту здобули дівчата із Сум. 2 січня у дверях підйомника багатоповерхівки по вулиці Супруна застряг дитячий візок. Витягти двомісячного хлопчика живим із ліфтової пастки рятувальники не змогли. Двоє працівників Міськсумиліфту нині під домашнім арештом. Про перші результати слідства – далі. Увечері 2 січня мати і дідусь дитини повертались із прогулянки. Візочок з немовлям наполовину виїхав з ліфта, коли підйомник почав рухатись. Ну, я дивилась телевізор, чую крики сумасшедшие жінські. Вискакиваю, ліфт відкритий, мужчина стоїть, держить ту саму коляску за ручку, і там місце самої коляски, ну, сантиметрів 25-30 свободного. Ну, сусіди вискочили раніше, хлопці побігли, хто за молотком, хто за хомкою, хто за чим, щоб вже ту кабіну, щоб вона не пішла ще ніже. Поки мати дитини гукала сусідів, дідусь намагався врятувати маля. А самі ж цього малыша стараємося здержати цим мужиком, а потім так поворачується і говорить мені, визивайте скорую. Потім говорить, мабуть, реанімацію, тому що ребенок синіє. Визволити хлопчика живим рятувальникам не вдалося. Причина смерті – асфіксія і перелом черепа. Виїздом оперативно-слідчої групи на місці події було виявлено труп немовляти хлопчика 2,5 місяці народження. Попередньо встановлено, що під час виходу родини з ліфту ліфт здійснив рух униз. В даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 119 Кримінального кодексу, а також 364. Ліфт у 32-му будинку по вулиці Супруна капітально ремонтували влітку 2017-го. На це, за інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», з міського бюджету пішло 245 тисяч гривень. Несправності почались через півроку після ремонту. Двір без кінця по 2-3 рази на неділю можемо визивати, він без кінця встановлюється, без кінця ми дзвонимо, указуємо на от ці всі поломки. Двір з одної сторони на 10 сантиметрів не відкривається, і з другої. Востаннє працівники ТОВ «Міськсумиліфт» ремонтували підйомник 29 грудня. Впродовж останніх 2 місяців було 4 випадки, коли він ламався, в тому числі двері до кінця не зачинялися, або навпаки, двері були зачинені, а ліфт їздив між поверхами. Саме тому мешканці телефонували на аварійну службу, виходили монтери і, напевно, через це, через численні скарги, електромонтер і вчинив свої дії, зокрема, у невстановлений спосіб, він шляхом приєднання дроту до 2 клем, по суті, дозволив ліфтовій кабіні рухатися між поверхами при незачинених дверцятах. Прокуратура повідомила про підозру керівнику та майстру електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт». Є явний, скажімо так, ознаки зловживання службовим становищем і недбалого доставлення до наслідків з боку керівництва «Міськсумиліфт», зокрема його директора, який підписував і договір, і гарантійні зобов'язання, який уклав у 2018 році договір на експлуатаційне обстеження і обслуговування даного ліфту. Серед обов'язків, зокрема, йому інкримінувалося те, що у разі виявлення технічних несправностей саме він мав і був зобов'язаний зупинити роботу даної ліфтової кабіни аж до заборони її експлуатації, чого зроблено не було. За порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель дитини і зловживання повноваженнями, підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. 4 січня суд обрав для них запобіжний захід – домашній арешт. 40-річний електромонтер під час засідання не стримував емоцій. Так, я проводив там ремонтні роботи, приміщку цю я поставив, щоб включити ліфт, щоб мені легше було, удобніше подогнати його, куди мені треба. Отремонтировал лифт, а то, чтобы его проверить, снял перемычку, заизолировал, проверил лифт в работе. Я отключил перемычку, я ее не снял, просто отключил, конец заизолировал,
Я ставив лифт, там такі поломки часто на цьому ліфту. Так би дійсно і ставили, але після ремонту зняли, так? Да. Ліфтів, які небезпечні для життя городян, багато, говорить голова обласної ради, адже термін експлуатації сплив у половини з них. Я вам приведу некоторі цифри, які, ну, я знаю. На укладку плітки в місті Суми потрачено 204 мільйони, а на ремонт ліфтів всього 18 мільйонів. У нашого мера 7 заместителей, більше тільки в Київській городській адміністрації, в Київському городському совєті. За 5 років чиновників додавалося 224 чоловіка, за 5 років в горсовет додавалося працівників. А де качество роботи? Депутатський корпус обласної ради ініціює обстеження стану ліфтів у сумських багатоповерхівках. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. 79 ліфтів у сумських багатоповерхівках не працюють. У 113 сплив термін експлуатації. Ще близько 300 підйомників наближаються до граничного терміну. Про те, які ліфти ремонтуватимуть цього року, як відбуватиметься процес монетизації субсидій та скільки сумчан вже уклали декларації з лікарями – у сюжеті. Після трагічного випадку, коли через несправність ліфта у багатоповерхівці по вулиці Супруна загинула дитина, міський голова створив комісію для проведення службового розслідування. Директор департаменту інфраструктури Григорій Яременко поки відсторонений від виконання обов'язків. Добре, я зараз вам не буду задавати питання, тому що всі питання будемо задавати після перших висновків службового розслідування. Ми будемо тоді задавати вам питання, що ви робили, як контролювали, яким чином працювали. Я ще раз хочу висловити наші співчуття родині загиблої дитини. І ще раз хочу сказати, шановні друзі, значить, у нас створена комісія, ми проводимо зараз службове розслідування. Максим Олегович, прошу вас, як голову комісії, щоденно надавати інформацію. На сьогодні у Сумах залишається 79 непрацюючих ліфтів. З них 15 ліфтів потребують поточного ремонту і 64 ліфта потребують капітального ремонту. Ліфти, які відпрацювали граничний термін експлуатації, потребують капітального ремонту, буде включено до титульного списку на 2019 рік і ліфти та системи ОТС за кошти міського бюджету на 2019 рік. Видатками бюджету на 2019 рік передбачено 20 мільйонів гривень на ці потреби. Кількість підйомників, які будуть ремонтувати за ці кошти, невідома. Вартість ремонту різна, тому будемо виходити із фінансування. Ну, ще такої інформації немає, так? Да? Так, і, звісно, будемо включати будинки високоповерхові, 14, 16, і ті, які вже стоять в черзі, скажімо, 16-17 року і не попали в списки. Сьогодні у сумських багатоповерхівках налічується понад 1000 ліфтів. За даними обслуговуючого підприємства «Суми Теплоцентраль», 113 підйомників відпрацювали своє. Їм понад 25 років. Ще у майже 300 завершується термін експлуатації. Навесні на в'їзді у місто Суми мають встановити ваги для вантажного транспорту. Нацбезпека дала своє добро в плані того, що їх представники будуть допомагати нам виконувати дані роботи. Зі своєї сторони управління звернулося до планової бюджетної комісії з проханням щодо виділення коштів на покупку 5 даних комплексів. От. І определитися з структурним підрозділенням Сумської міської ради, яка буде виставляти туди людей для того, щоб виконувати дані роботи. По своїй стороні УКБ, я ж говорю, при виділенні грошей купить і зможе це все встановити. Провести закупівлі планують до квітня. З 1 січня, згідно постанови Кабміну, українців очікує монетизація субсидій. Держава даватиме гроші на оплату частини комунальних послуг і споживач платитиме самостійно. Монетизація відбуватиметься у кілька етапів і, згідно плану уряду, має завершитися до кінця року. Робота ця проводиться відповідно до змін до постанови про порядок призначення житлової субсидії. Будемо співпрацювати з міністерством і з державним банком «Ощадбанком». А ті, хто звертається вже з початку 2019 року, приймаємо відповідно до нового порядку. Потім всі повинні звертатися вже в травні місяці, ми приймаємо. І з жовтня вже це 100% всі будуть отримувати відповідно до нового порядку. Згідно інформації Департаменту соціального захисту, станом на початок року 40,5 тисяч сумських сімей отримують субсидію. Сумчани продовжують укладати і декларації з сімейними лікарями.
На сьогодні таку угоду підписали 193 тисячі людей. Це 72,5% населення міста. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Ліфту у сумському будинку по вулиці Супруна, 32/1, де загинуло немовля, було 34 роки. Після капітального ремонту він кілька разів ламався. А комунальне підприємство, відповідно договору з міським департаментом інфраструктури, втратило право на його експлуатацію з 1 січня 2019 року. Такі дані за підсумками розслідування спеціальної комісії та перевірок територіального управління Держпраці оприлюднили на обласній апаратній нараді. Попри цілодобово посилену охорону правопорядку під час святкувань та богослужінь, у перші дні Нового року в області зафіксовано ряд надзвичайних подій і правопорушень. Зокрема, розкрито 2 умисних вбивства, 1 тяжке тілесне ушкодження, 4 пограбування. В Конотопському районі 6 числа, коли під час полювання застрелили мисливця. Одна людина загинула внаслідок ДТП, є випадки отруєння чадним газом, ну і, на жаль, 5 випадків суїциду. У цьому списку і трагічна загибель немовляти у ліфті одного із сумських будинків. Причиною трагедії, яка склалася 2 січня 2019 року, є неналежне виконання службовими обов'язками посадових осіб Сумської міської ради, недбало ставлення до наслідків керівників ліфтових організацій. Згідно висновків спеціальної комісії обласних фахівців, за минулий рік у Сумах відремонтовані 124 підйомники. Однак якість цих робіт сумнівна. Відтак, лише 25% із них працюють законно і безпечно. Викликає занепокоєння якість виконання капітальних ремонтів, що призводить до того, що відремонтовані ліфти зупиняються майже на другий день після запуску. Як зазначають мешканці будинку, де сталася трагедія, ліфт після виконання капітального ремонту почав ламатися вже за півроку, а за останні 2 місяці ламався 4 рази. В обласному управлінні Держпраці озвучують цифри. У місті Суми житловому фонді знаходиться 1036 ліфтів. З них законно експлуатується лише 367. Крім того, у ліфтовій сфері фахівці виявили цілу систему ухилення від державного контролю. З метою ухилення від виконання припису управління, яке виносило в ході перевірки, про необхідність зупинки експлуатації ліфтів, власник ліфтового господарства ще в період перевірки своїми рішеннями передає право експлуатації та обслуговування іншим суб'єктам господарювання, які не охоплені перевіркою. Таке характерне для міста Суми, де з метою ухилення від контролю в липні 2017 року від комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль» до 5 інших підприємств «Суми Технобудсервіс», «Форекс Плюс», «Рембуд», «Суми Жилкомсервіс», «Домкомсервіс» передано 770 ліфтів, що не могли бути допущені до експлуатації. У цій схемі і той ліфт, де 2 січня сталася трагедія. Хоча комунальне підприємство «Суми Теплоенергоцентраль» і має діючий дозвіл на експлуатацію вказаного ліфта, але воно втратило право його експлуатувати з 1 січня 2019 року. Подібна ситуація може стосуватися всіх 306 ліфтів, що залишились за комунальним підприємством згідно наявних дозволів. Керівник апарату обласної адміністрації озвучує ще одну сумську ліфтову схему. Ліфт за адресою міста Суми, вулиця Супруна, будинок 32/1, експлуатується комунальним підприємством «Суми Теплоенергоцентраль» Сумської міської ради. Директором хто є комунального підприємства? Скоробагацький. Скоробагацький. Пан Скоробагацький є засновником підприємства. Дочірнього підприємства «Міст Суми Ліфт», товариство з обмеженою відповідальністю «СКС Консалт». Тобто він є співвласником підприємства «СКС Консалт», яке створило дочірнє підприємство «Міст Суми Ліфт» з ідентифікаційним кодом юридичної особи 34743322. Під цим самим кодом потім перетворюється підприємство «Міст Суми Ліфт» дочірнє в товариство з обмеженою відповідальністю «Міст Суми Ліфт» з ідентифікаційним кодом юридичної особи 34743322, де вже є власником Лаврик Віталій Володимирович. І це підприємство здійснювало капітальний ремонт і обслуговування ліфта за вказаною адресою, там, де є експлуатуюча організація «Суми Теплоенергоцентраль». А видавала експертизу на капітальний ремонт цього ліфта підприємство «ТОВ Експерт Ліфт», засновником якого є той самий Скоробагацький. Круг замкнувся. Тобто самі найняли своїх і самі ж зробили собі експертизу, і це привело до смерті дитини. Це прямий наслідок вашої бездіяльності.
Очільник Сумщини певен, міська влада має розробити програму заміни спрацьованих ліфтів. Можна знайти ліфти за пристойну ціну, нові ліфти, які все-таки будуть не набагато дорожчі, ніж капітальний ремонт, але експлуатація буде 25 років. Я хотів би помилятися, мені чомусь здається, що просто для когось вигідніше в заробітку не купляти новий ліфт і заробити лише на його встановленні, а саме якраз крутити щось з його капітальним ремонтом або поточним ремонтом. Це моє глибоке переконання, я думаю, слідство розбереться. Обласні посадовці заслухали інформацію про ситуацію на дорогах і про погодні умови. На поготові 760 одиниць снігоприбиральної техніки і 220 аварійних бригад. В разі ускладнення ситуації є можливість розгорнути 848 пунктів обігріву. Освітяни прозвітували про завершення зимових шкільних канікул. У Сумах навчальний рік продовжиться вже з 9 січня. Інші 274 заклади області розпочнуть навчання з 14 січня. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Титули чемпіонів на Кубку світу з полспорту, який проходив в Італії, здобули дівчата із Сум. Тріо повітряно-силових атлеток здивувало навіть досвідчене журі. Полспорт – напрямок повітряно-силової атлетики, в якому акробатичні силові елементи та елементи на гнучкість виконуються на снарядах, сталевих пілонах під музичний супровід. Амелія займається полспортом менше року. Говорить, спочатку тренування давалися їй важко. Спочатку були синяки, підсоки, а потім вже не було нічого, я звикла. Цей спорт, він дуже складний, не так, як кажеться, що він дуже легкий. І цей спорт, він дуже дає сили, і він хороший, і можна підкріпити свої мишці, прес, і укріпити свої руки. Завдяки наполегливим тренуванням дівчина здобуває Кубок світу. Її подруга – восьмирічна Аріна виборює срібло, але в категорії професіонал. Я займалася в садіки акробатикою, потім танцями і гімнастикою. Я ще хожу на кольця, зайняла там перший раз перше місце, потім поїхала на пілон в категорію новички. Зайняла там перше місце, потім поїхала на чемпіонат Європи і зайняла там, по кольцям, друге місце. Потім поїхала на чемпіонат Вінницю теж по кольцям, зайняла там друге місце. І на чемпіонат світу по пілону і зайняла там друге місце. А ось бронзу серед юніорів виборює Анастасія. Ощущається чувство польоту і це дуже цікавий вид спорту. Я дуже хочу стати в майбутньому тренером, відкрити свою студію і розвивати цей вид спорту далі. Юні чемпіонки говорять, підкорювати пілон складно, але досвід тренерів, наполегливість і підтримка спортивного колективу дали результат. Три медалі світової першості. Марина Карпенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Святкові сюрпризи. За традицією, яка з'явилася у 2017 році, міський голова вітає сумчан із новорічно-різдвяними святами. Мішок з подарунками, посмішка і гарні побажання. Малеча, що прийшла на головну площу міста, охоче приймає вітання. Я за дорученням Діда Мороза хочу подарунок тобі передати, побажати всього саме найкращого, щастя, здоров'я. І слухайся папу і маму. Даня, Святого Миколая знаєш? Так. Да. Приходив до тебе? Так. А ти знаєш, що він тобі оце забув ще передати? Оце я задаю дорученням, тобі передаю і вітаю тебе з новорічними святами. Вітаю, спасибі. Понад годину міський голова роздає солодощі маленьким сумчанам. Хоч подарунки отримують найменші, дорослі задоволені теж. Говорять, саме такі сюрпризи і створюють святковий настрій. Дуже приємно, особливо, що нікуди виходити не збиралися, тут от так от. Неочікувано, дуже приємно, казково. Настрій вже є? Діти, настрій у нас є? Так. Мені дуже приємно. Він такий добрий у нас. Бажаю, щоб в наступному році у наших усіх жителів нашого міста Суми завжди був святковий настрій, щоб всі негаразд обходили нас десь там далеко-далеко за межами нашої області. І все було добре. Місто бачу квітучим.
квітучими, людей усміхненими. Я не знаю, все у нас буде добре. Міський голова певен, 2019 рік буде щедрим на подарунки, а завдяки співпраці громади і влади місто стане кращим. Я бажаю всім, щоб ніколи ваші діточки не хворіли, щоб батьки були живі, здорові, щоб ті, кого ви кохаєте, завжди були поруч. Щоб все, що ми задумали, нам вдалося зробити. Бо коли ми це зробимо, ми просто не впізнаємо ні нашу вулиці, ні наше місто, ні нашу країну. Вона буде самими кращими, такими, як вони завжди у кожного в душі і в серці. І коли ми кажемо про місто Сума, то ми кажемо про любов. Бо ми його кохаємо. Ну, найкраще місто. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою, продуктивного та цікавого робочого тижня і лише добрих новин. Залишайтеся з нами.